Звідси жию з Христом, покоряюсь своїм єлуєстом. По правиці хочу бути я з Христом, вірю я в обітниці Христа. Когда людина не ходит в собрание, это говорит, что он безразличен о Боге, ему не интересно, что покажет Бог, ему важно, что он хочет, ему важно. Знаете, и категория людей. Мотивы разные, как люди приходят в собрание. Как люди слушают Слово Божие. Разные мотивы. Я сегодня, да, в конце служения буду говорить приблизно об этом. Але наразі я хочу ще одну думку обострить, что ли, не обострить, а сосредоточить. Іноді, знаєте, ми призвані допомогти людям, тому що мені допомогли, я допомагаю, другі допомагають, тобто це взаємозв'язано. І це робиться не то, що я так хочу, бо так хоче Бог. Він вложить в наше серце підтримку, підтримку друг другу. І так Писання каже, виключаємо цей телефон, якщо не вмієте пользуватися, не пікайте во время собрання. А войдите там специалист сзади сидит, подойдите, а он вам скажет, что робите. Избивайте мне думку. А. О чем я говорю, Владимир? Когда допомогу. Писание говорит, несите один одно бремена друг друга, несите бремена друг другу, да, Библия так нам говорит. И таким образом исполнится закон Христов, таким чином. И, звичайно, возникает вопрос, а как помогти, кому помогти, когда помогти, кем помогти, с чем помогти, чи действительно надо помогти? Потому что Писание також попереджує нам, что добродетельность наша должна быть рассудительна. Вот, допустим, бывают всякие ситуации. Давайте я почитаю сначала одно место. У меня проповедь взагалі не об этом была. Ну, я в кінці раз буду життя поделюсь. Але наразі Галатам, что кажет Господь? Дивіться, уважно слухайте. Бо иногда некоторые говорят, знаете, вот, допустим, подошел человек, каже, мне надо то-то-то. Ты кажешь, что да, есть такое возможность, но я не могу, потому что у меня есть своя причина. Людина сразу, ага, все ясно, все понятно. А дивіться, що каже Господь. 6 главе, Галатам, 9 стихом. Делає добро, то есть, когда ми делаємо добро, да не унываем, ибо своє время пожнем, если не ослабеем. И еще один стих дальше. Итак, доколе есть время, будем делать добро всем, наипаче, кому? Своим поверьем. То есть, если у меня есть две яблоки, я должен отдать людям. Приходит мне 5 человек, слепые коллеги, разные там всякие люди. И нам не надо отдать двоим. Одна из них верующая. Одна из них, может и здорова, но
Он тоже нуждается в этой яблоке. Библия говорит, наипаче дай своим. Своим поделись. Ну что за батька, что за отец, если у него домашние погибают, а он там весь мир спасает. Твои домашние голодки он раздает всем. Весь мир обеспечивает. Ну то рассудительно, где, друже? У тебя сын, дочка хочет есть, у тебя отец, мать голодный, а ты уже повсюду, везде раскидаешься, ну сколько, это уже рассудительность треба мати. Поэтому Слово Божие нас учит. Слово Божие нам говорит, что да, ты когда делаешь добро, ты добрые дела робишь, але наипаче своими, Господи. Когда-то я был в Дубно, там вокруг завод. Я приезжал туда, мы там муку отправляли по работе, вагоны грузили, и я по работе приехал туда, и одна там пекарня была, и одна девчина подошла, и мы что-то беседовали, говорили о том, о всем. Потом она узнала, что я верующий, она напала на меня там, а что вы только своим помогаете? Ну, я так бачу, она такая... агрессивная, такая прямо у нее кипит, не горит, а кипит. Знаете, что такое кипит, когда чайник открывал, там кипит, потом беда. Она кипит, думает, что я дотрону ей, что дотрону ей, то это будет, ну, касаться ей. Кажу, девушка, а что с вами-то? Что мной в порядке, это с вами, что это только своим, вот у меня свекруха, она только своим, своим, своим. Я говорю, а что ваши не помогают-то? Я не могу понять. Ну ладно, если вы уже выделяли наши свои, ну ладно, такое, хорошо. Ну тогда почему ты не, ваши не помогают? И тогда, знаете, появились секонд-хенды, вот это все. Шено начало вот этой свободы. И у нас верующих везде бесплатно раздача, одежды везде. А тут секонд-хенды в каждом шагу новые появились. Я говорю, вот иди, хай ваши помогают, чего вы не помогаете? Ну, короче, я с ней начал трошки беседовать, потом она, вот я с вами окремо, ну, окремо, окремо, ладно, я зашли там в одну комнату, она уже плачет, я тоже хочу, я не знаю, что делать. Кто тебе мешает? Будь верующим, кто тебе не дает, будь верующим. Друзья, Слово Божие нам все равно, как бы не было, где бы не было, в каком положении, нам хочет приблизить к себе. Если я буду с Господом, если буду я верующий, то Он мне может приказать, кто может обвинять нас, если Он нас оправдывает? Кто может нас в чем-то упрекать? Почему ты даешь своим? А ты тоже будь моим. Кто тебе не дает? Если Бог мне дает, чтобы я дал своим, несмотря, что наш фонд, благотворительный фонд, уже 10 роков мы стоим, 12. За все время мы больше дали посторонним, голодным, раздетым, не знаю, всяким. Старались помочь, чтобы эти люди, по крайней мере, остановились, отчаялись, пересмотрели свое положение, куда идут, зачем, для чего. Каким-то образом Господь им дает нам возможность рассказать об Иисусе, але разом с тем нехтовать своим. Это преступление. Господь против категорично. Добрые друзья, я хотел бы на этой ноте, чтобы мы были отзывчивы, наипаче своим. Наипаче. Однажды один парень пришел ко мне, это было может, роки 10 назад, ну, плюс-минус там, я не помню как точно, может, 8. Раздетый, побитый, без ока. Ну как без ока? Выбито око, там нос такой уже, великий такой стал после боя. Короче, оборванный там, я пришел, говорит, помогите мне, пожалуйста. Ну такой серьезный парень, такой симпатичный, але видно, что хорошо побили его. Помогите мне, пожалуйста. Я говорю, чем вы нуждаетесь? Чем вы нуждаетесь? А він каже, знаєте, я кажу, ми можемо помогти вам одіти, будь і також дати вам одежди, там, їсти трошки. Він каже, я буду дуже радий. І почав розказувати. Каже, їхав з Києва Івано-Франковськ. По дорогі поїзді, там, купе, вони з кем-то випили, і впоследствии його побили хорошенько, забрали гроші.
І викинули з поїзда. І десь он здобунули, десь там, от по дорозі, випав з поїзда, викинули. І він от побитий, розбитий, без духа, без горла, без ног, там, не знаю, запитий такий іде. І попався до нас. Наконець оказався у нас, оказався он у нас, і приїхав ровно, он говорить, я прийшов до одного священника, я попросив йому одежду, попросив йому їсти. Він посмотрел на мене і каже, іди відсюди, тут беса нет. Я говорю, при чому тут бес? Іди, я сказав, бо зараз міліцю візьму. Каже, а при чому тут бес? Я хочу їсти, дайте мені одежду. Ну, він видно, каже, мені поскав міліцю візьму. А я, не знаєте, документів нет, нічого нет. А я сказав, друже, у нас теж беса нет, але ми тебе поможемо. Я йому переодзев, дав одежду, тоді у нас на... Там вулиця Істахова, чи як він там називається? Чернішова. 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 Там, от. Ми у нас там склади були. Він якраз прийшов там, його накормили, напоїли там. Якраз у нас обідували на набережному, пригласили його. Ну, підтримали, чим можемо. І, знаєте, пройшов десь, не пам'ятаю, скільки времени, десь, може, несколько місяців. Его потом что-то не стало долго. Потом я опять там раздаем хлеб, есть даем людям. И подошел ко мне в очках таких черных, высокий такой, симпатичный, красиво одетый. Добрый день, добрый день. А вы меня не узнаете? Ну, нет. Тем более в очках, тоже может, без башенности. Это я, каже, Сергей, помните, из Киева. А, Сергей, то ты что, ты очень другой человек, все на месте. Лицо ціле, там взагалі другой чоловік. Я говорю, о, як ти так змінився? Знаєте, я прийшов подякувати вам, тому що ви бачите, Господь благословив, через вас так допоміг. Я тут зустрів, каже, свою половину. Ми поженилися, мої документи відправили з Києва, я встановив. Я тут поженився, скоро ми будемо мати дитя, там, не знаю, хвалиться, розказують. Слухайте, я просто кажу, Сергій, хай тебе Бог збереже. Я не знаю, яка доля стала йому чоловіку. Але, знаєте, одне добре діло показало, що я роблю. А таке ми кожен день робили. І всім робили. Але один вернувся. Один вернувся, подякувати. І я дивився на нього, дійсно, це було нове літо. Це новий чоловік. Як там далі? Що там з ним? Я нічого не знаю. Ну, зато він змінився. Може, задля того. Щоб ми змінились, нам треба, щоб десь нас побили. Або хорошо ми не хочемо. Йому, щоб його життя помінилось, треба було, щоб він взяв його, викинули з того поїзда. Але можна було б не вийти і сам вийти з поїзда. Правда, можна було самому вийти. Але, ну, Бог допустив таке. Хай Бог сохранить і збереже нас від всяких таких важких випадків, що ми добровольно, сознательно, розсудительно, хорошим мотивом обратились к Господу. И он каже, никто не похитит из руки моей. Друзья, мы зараз помолимся нашему Иисусу, попросим благословения на это служение. Хай Бог нас благословит, сохранит и сбережет, и откроет наш слух на Слово Господне. Кто я может, станем помолиться. Отец, я тебе сердечно благодарю, Господи. Я дякую тебе, Боже. Благодарю, що ти вчора, сьогодні, навіки той самий. Дякую, що ти сьогодні нас збирав во ім'я Твоє, Господь. Благослови нас, моїх друзів, братів, сестер, прихожан наших. Хто можливо перший раз, Господи, коснись Духом Святим, Боже. Хай во всьому прославиться Твоє ім'я. Ти один достоин слави. Благослови наших сестер, співаючих, слухачів, проповідуючих. І будь з нами, наш вечний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Співаємо соло. Господь мой любий, до тебе схиляюсь, я подяку серця до тебе несу. За любов, за Боже, руй твій,
Я йшла вперед, бо ти цього хотів. Бувало, що в дорозі зупинялась, та лиш для того, щоб набрати сил. А далі знову йти я намагалась. Я не здавалась, бо був поряд ти. Твоя любов так серце мені гріла, що я хотіла вперед іти. Іти з тобою, Боже, до могили. Я знала, що нелегко буде йти. Я не чекала, що буде щось краще. Я просто йшла, бо був зі мною ти. Ну, а тоді було багато тяжче. Ти ніс мене, бо я твоє дитя. Не залишив мене на півдорозі. Проніс мене через усе життя. І потім витер ти усі мої сльози. Мене завжди в житті благословляв. Не знала я нічого недостатку. Ти душу мою стомлену скріпляв, допомагав від самого початку. Ти не хотів, щоби здавалась я, ти все робив, щоб було мені легше. Я відчувала, як твоя рука зціляла ніжно рани мого серця. Твій дотик був не наче той бальзам, як джерела цілющого потоки. Ти лікував, не залишавши шрам, що далі я могла робити. Я дякую тобі, о мій Господь, якби не ти, не знаю, чи жила б я. Мене життям і далі ти провадь, мені нагадуй про своє розп'яття. Щоб пам'ятала завжди я про те, що ти пройшов для мене значно більше, могла йти упевнено вперед через вітри, що так сердито свищуть. Допоможи, мій Господи, мені триматись завжди лиш руки твоєї. І коли буду знову я в пітьмі, мені будь світлом для душі моєї. Не залишай, Господи, мене. Я знаю, що ніколи не залишаю.
хочеш, та все ж прошу я, Господи, тебе, ти доведи, доведи мене до себе в вічність. Амінь. Слава Богу. Ісус є мій притулок, Він мій є капітан. Не страшні з ним страждання, на морі ураган. Вітри мене не зрушать, вітри мене не зб'ють. Ісус є мій притулок, Ісус є мій притулок, Він мене береже. Ісус є мій притулок, Ісус є мій притулок, Він мене береже. Ісус мене провадить через земне життя, немов на морі човна, що хвиля залива. Човна мого хитає, та гавань бачу я. Ісус мене провадить, Ісус мене провадить до берега життя. Ісус мене провадить, Ісус мене провадить до берега життя. Ісус є мій приятель поміж всіма людьми. Найкраща медицина на всі хвороби злі. І смерть мені не страшна, Він мене сам веде. Ісус є мій приятель, Ісус є мій приятель, найкращий понад все. Ісус є мій приятель, Ісус є мій приятель, найкращий понад все. Ісусі закликає, бо Він є капітан. Хоч бути його війську, в ряди скоріше стань. Він кличе за собою, спереду сам іде. Христос ще тебе кличе, Христос ще тебе кличе, спіши, бо Він зове. Христос ще тебе кличе, Христос ще тебе кличе, спіши, бо Він зове. Так, прошу. Только погромче, бо мікрофону нема. Душа, торжествуй в Ісусі, гріхи твої смили з тебя, любов'ю тебя окружає, добро осипає людя. Как щасливо я бути з Ісусом, я отдых нашу у Нього. Он дал мне спокойствие, радость, участие в Царстве Его. Как счастлив я быть с Иисусом, Святого Он Духа мне дал, как Сыну, наследнику Царства, которое Он обещал. Как счастлив я быть с Иисусом, я бремя сложил у креста, и мир я нашел, и блаженство у ног Иисуса Христа. Как счастлив я быть с Иисусом, хотя бы мой путь был тернист. Меня доведет Он до цели, и стану душою я чист. Как счастлив я быть с Иисусом, всегда быть в общении с Ним, богатством Его наслаждаясь и радуясь им лишь одним. Аминь. Слава Богу. Если ты в пути, помни, я с тобой.
я готов всегда помогать тебе, если иногда враг смутит твой дух, помни, я всегда твой надежный друг. Пусть разит волна и бросает чел, я спасу тебя среди житейских волн. Пусть разит волна и бросает чел, я спасу тебя среди житейских волн. Если ты в пути, помни, я с тобой помогу тебе, я своей рукой. Если ты в нужде, приходи ко мне, я готов всегда помогать тебе. Слава Богу. Погромче, вроде. Слава Богу. Хочу поговорить про змеи. Вот ми коли живемо, у нас є різні зміни. Наприклад, я хочу собі кросовки купити. Так? Новий кросовок, старий, він вже біляє, треба новий. Є зміни, пори року міняються. Так? Ми нормальні зміни. Бувають такі зміни. От кожен був молодий і робив багато дурниць. Час іде, з віком, вроді як і не такий гарний, але ти розумієш, що з віком додається трохи розуму. От. Такі зміни, це хороші зміни дуже. Ми знаємо, що воно на добро. Але наші зміни, вони недосконалі. Але Бог, він завжди є досконалий. І декілька віршів я прочитаю, що він казав для древніх і зараз. Старий і новий заповідь. Ну, я декілька віршів з Нагорної проповіді прочитаю. Ви слышали, що сказано древнім: не убивай, хто же уб'єт, подлежит суду. А я говорю вам, что всякий, гневающийся на брата своего напрасно, подлежит суду. Кто же скажет брату своему: безумный, подлежит Синедриону. И кто скажет рака, принадлежит Синедриону, а кто скажет безумный, подлежит гиене огненной. Слышали, что сказано древним: не прелюбодействуй. А я говорю вам, что всякий, кто смотрит на женщину с вожделением, уже прелюбодействует с нею в сердце своем. Сказано также, что если кто разведется с женой своей, пусть даст ей разводную. А я говорю вам,
поживиться з женою своєю, крім вини прелюбодіяння, тот подает ей повод прелюбодействовать. И кто женится на разведенной, тот прелюбодействует. Вы еще сказано. Еще слышали вы, что сказано древним, не приступай клятвы, но исполняй перед Господом клятвы свои. А я говорю вам, не клянитесь вовсе ни небом, потому что оно престол Божий, ни землей, потому что они подножие ног его, ни Иерусалимом, потому что он город великого царя. И дальше. И будет слово ваше «да-да», «нет-нет», а что сверх этого, то от лукавого. Вы слышали, что сказано «око за око, зуб за зуб», а я говорю вам, не противьтесь злому. Но кто ударит тебя правую щеку твою, обрати к нему и другую. А кто захочет судиться с тобою и взять у тебя рубашку, отдай ему и верхнюю одежду. Ну, это дуже складные речи. Я считаю, а вы это для всех нас написано. Ну, багато их, багато. Далі я читаю. Ви слышали, що сказано, люби ближнього твоєго і ненавидь врага твоєго. А я говорю вам, любите врагов ваших, благословляйте проклинающих вас, благотворите ненавидящим вас і молитесь за обижающих вас і гоняющих вас. Далі я потім. Христос, він дав закон. Закон Моїсей. От все, що написано древнє, це написано про закон Моїсей, який люди мали виконувати, євреї, на той час. Це досить складні правила. І їх виконати. Не знаю, я читаю, я витягнув, ну просто дуже важко. А Христос приходить і Він говорить такі правила, які ще важче виконати. Я не знаю, як от зараз любити ворогів, да? Я не знаю, як, це важке питання. Але він так говорить. Це давно написано, українська Біблія так само. Це він сказав. І він це діло не поміняє. Не змінить це діло. Ці слова він не змінить. Хто? Ну, хто для мене, для нас всіх, Христос. Всі ми прийдемо на суд, коли помреш, бо Христос прийде, всі являться коли-небудь на суд, воскресні чи являться на суд. І Бог буде питати, як ти і що. І тут він каже, які його вимоги до нас. Якщо ми над цим задумуємося, так, то я не знаю, що мені робити. Чи розчаровуватися просто, що я цього не можу. Мені дуже важко це виконати, але він нікуди не кинеться, він не подвинеться. Але він помилувати може. І то для мене, для кожного з нас є Христос. Це той, який цю провину він заплатив, він замість мене, замість кожного з нас, він помер на хресті, поніс цей гріх, про який тут сказано. Це для кожного з нас, кожному з нас Христос – це спасіння. І
Якщо я ісповідую Ісуса Христа, якщо я вірю, що Він помер за мої гріхи, якщо я розкаюсь в цих гріхах, бо я же не був, не можна же так, Господи, помилуй, Господи, а сам так і остається, так не можна. Хоча б якийсь треба рух, ну так скажу просто, по-чесному, треба якийсь рух робити. Треба. Ну якщо лукаво так приходить, то толку не буде. Толку не буде. Але це треба робити. Христос є Спаситель. І Він поставив таку просту умову, щоб спастись. Всякий віруючий Сина Божого має життя вічне. Повірив, покаявся, попросив прощення, і в тебе є заступник. Якщо мій заступник мені говорить якісь слова, так? Я їх маю виконувати, маю хоча б прагнути до того. І спорити ні в коїм разі, ні в коїм разі не можна з ним спорити. Ну там не проходить, на небі спорити не проходить. Бог милує. І він я говорив просто так от, їду коли, да, машина, да? Раніше більше, коли їздили, возили там, часом волонтери там сядуть, ну як би, хочеться сказати про Бога. Ну треба сказати про Бога, тому що, ну, час такий, що обов'язково треба сказати, тому що в цьому спасінні, в Ісусі Христі спасінні, призвали Ісуса Христа, так? Люба людина призиває Ісуса Христа, так по-чесному, да? Він спасе. От. Так я знаю, так написано. Бог обіцяв. Ну і каже, ну тут зразу. Батюшка сказав, що вбивати можна. Захист. Я не нахожу він для цього. І ну не нахожу. Нема. Не можна з Богом спорити. Кого більше треба слухати? Того ми маємо слухати Бога більше. Це в обов'язковому порядку. Не можна з Богом спорити. Не можна. Може, я кажу такі речі, що як би, ну, декілька разів можу повторити. Не треба з Богом спорити. Якщо я не можу його виконати, да? Хоча б не треба робити обратного. Тому що в Ісусі Христі наше спасіння. Він буде судити. Він в руках своїх тримає весь всесвіт. Він може або зупинити війну, або далі він допустить, щоб вона була. Це все в його руках. І того треба шукати його, саме перше, його волі. Це в нашому житті, якщо я кажу. Це в нашому повсякденному житті. В житті нашої держави. Ну, тільки його волі. Тільки в цьому вихід. Із якої би то ні було ситуації. От. Якщо ми його не слухаємо, то будемо пожинати. З віком, з досвідом, Бог він милостивий, з віком, з досвідом, з часом, ми як би більш розумніші, чого, як і для чого. Це нам, ну от обітницю, я далі прочитаю. «Да будете синами Отца вашого Небесного». Ибо Он повелевает солнцу своему восходить над злыми и добрыми, посылает дождь на праведных и неправедных,
Ибо если вы будете любить любящих вас, какая вам награда? Не то же делают и мытари. Если вы приветствуете только братьев ваших, то что особенного делаете? Не так ли поступают язычники? Итак, будьте совершенны, как совершен Отец вас, ваш Небесный. То есть, это слова Его. Вот. Мы же тут сюда приходим Его слухать. Ну, вот так вот. Слава Богу. Дякую за увагу. Слава Богу. Так, прошу. Очах. Як би хотілося там бути
і відступає назад куди страх того, що бояться тут люди. Небо так манить мене вишину, і радістю серце надходить. Там лиш знайду я спокій і весну, вічну, яка не проходить. Небо це, друже твоє і моє, ми разом ним будемо жити, там, де Господня любов лиш живе. Тож і щиро любити, бо там відкупитель живе. Амінь. Осяває схід в тумані білім і у росах ранку, вишневі гілці, що гойдає цвіт, твоє ім'я у громі відголосі, весняннім хорі солов'їв саду,
В зеленому пшеничному колосі, в червоних маках, що в траві знайду, у блискавках, що небо люто крають, в дощі рясним, що в листі лопотить, твоє ім'я найкраще в світі знаю. Чи ж можна це ім'я не полюбити? Твоє ім'я – то цілий світ для мене. У русі, часі, звуках, кольорах, немов весни знамено те зелене, що майорить під небом на вітрах. Твоє ім'я моєго серця дзвони, лиш вірою душа моя жива. Ти сила, що в дорозі оборонить, щоб я лише до тебе вгору йшла. Твоє ім'я моя найкраща пісня, що біля серця в променях зросла. Моя зоря ранкова і зірка пізня, моя і ще незнана висота. Твоє ім'я – то все те, що я маю, що мала я і матиму колись. А що моє ім'я? Тебе спитаю. Колючки терну, що в чоло вп'ялись. Моє ім'я для тебе – біль і муки. Бо що від мене ти, Ісусе, мав? На хрест жертовний той простерши руки, ти цвяхом на долоні записав. Моє ім'я, ти знаєш, я буду жити колись у світі на землі осій, і ти прийшов, щоб грішним послужити, мій Господи, безсмертний Боже мій. Твоїм ім'ям, як сонцем сізігріті, немає чим боргів тобі сплатить. Прошу одне, навчи мене у світі ім'я твоє, життя своє прожити. Слава Богу. Плакав, а співав, як будеш землю залишати.
залишати. Викорбав твоє ім'я, глибокі рани на долоні. Віддай мені життя своє, я спас тебе від мук агоні. Віддай мені життя своє, я спас тебе від мук агоні. Навік я тебе покохав, щоб вічний рай подарувати, щоб ти не плакав, а співав, як будеш землю залишати. Навік я тебе покохав, щоб вічний рай подарувати, щоб ти не плакав, а співав, як будеш землю залишати. Слава Богу. Я поподякую. Настала на світі велика тривога. Ніхто з людей не любив. Всі люди чекають і плачуть, ридають, не знають, що Бог так звоїв. Повірте ви, люди, добра вже не буде. Ще гірше на світі буде. Усяка тривога, вона все від Бога. І Він всіх судити прийде. Жнива вже настали, пішли жниці в поле пожати, широкі лани. Пшеницю зібрали, кукіль пов'язали, лишились самі бур'яни. Кукіль Господь спалить, вогнем негасимим. Пшеницю на тік забере, велика там радість буде на Сіоні. Коли наш Спаситель прийде. Щасливі ті люди, котрі вірні будуть, у вічну радість війдуть. Нещасні ті люди, що їм там не буде, у вічні муки підуть. Амінь. Самі написали? Самі писали? Я тут написано. Так, давай. Страшний шторм, а ти
не бойся, ибо я с тобой, и не смущайся, я Господь есть твой, я проведу тебя через бури вол, я усмирю весь это страшный шторм, и если даже впереди огонь, не ужасайся, не опалит он, и если разольется вдруг вода, услышь, мой друг, и ты его слова, а ты не бойся, ибо я с тобой. И не смущайся, я Господь есть твой, я проведу тебя через бури волс, я усмирю весь этот страшный шторм, а ты не бойся, ибо я с тобой, и не смущайся. Я Господь есть твой, я проведу тебя через бури волн, я усмирю весь этот страшный шторм. Слава Богу. Я сижу і питаю Марійки, як то на українській мові буде суєвір'ю? Ну, знайшла? Знайшли. Ну, забободи, мабуть, кажуть, так? Народні. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Я хочу на цю тему прочитати вірш. Бо ви знаєте, ну, чогось дуже багато в нас забобонів. Я на дачі, що не прийду десь кого поміняти, або щось дають, ох, треба копійку знайти, бо не вродить. Ну, ви знаєте, вже на або ще. А ми можемо брати без копійки, давай. Ну, і одним словом я хочу на цю тему прочитати. Давай. А шукайте Бога, а хто його знає, де вірна дорога? Так лише сказати і руки зложити. Та, мабуть, дорогу тут треба шукати, молитись до Бога і щиро просити. Хоч у мене є віра, мене вже хрестили, та Біблія каже і нас людей вчить. На дорогах своїх зупиніться, спитайте, де вірна дорога, то єю ідіть. Так, вір є багато, по-різному вірять. І знаєте, навіть в рябого кота. Кажуть, він дорогу перейде людині, де вдача. Є в декого віра така. Хтось вірить в порів дерев'яний, що може людей посварити. Хтось вірить в таке, що в дощ навіть не піде, коли плід в якийсь день городити. Один каже, не пий, але один каже, пий, але не впивайся. Вірить, що навіть таке може бути. Та часто буває, що й не впивався, та чомусь додому під руки ведуть. Одні кажуть, як з повним ведром дорогу перейдуть людині, на щастя. А інші твердять, що вода – то біда. Все слухать – це сумно. Чи згодні зі мною, що віра є Божа зовсім не така? Писання говорить, вивчай святу книгу, роздумуй про неї і вдень, і вночі. Дотримуйся слова, що Господь заповідав. Тоді буде лише щастя тобі. Не в силі тоді буде поріг дерев'яний приносити гнів, суперечки в сім'ю. Господь промовляє, прийдіть до нього. Мир, спокій один лиш я даю. Не впивайся вином, у якому розпуста. А Духом Святим наповняйся, що ми, як у дні Лота,
ангел серце тривожить, рятуй свою душу, нагору спасась. Коли будуть на слово зважати і волю учинити Творця, почне Бог дощ ранній, почне Бог дощ пізній і дощ благословіння у наші серця ізливати. Ми тут перехожі, чекає нас вічність, і нас ніхто в той час не спасе. Людина вмирає, її поховають, собою нічого вона не візьме. Лиш вчинки і діяння перед Богом предстануть, і кожен даватиме звіт. Нікому не буде тоді оправдання, бо в Біблії Бог залишив правди слід. Амінь. Слава Богу. Очей береже і Господні спасителі, від падіння тебе береже, не зламавши тебе бурені, а якщо ти падеш, упадеш, боротьбі ти тяжкі, допомогу знайдеш. Про вчинення ворот розказує небесні.
оповіщує день віри слово, а ніч ночі показує думку. Без мови і без слів, нічого тобі не прийшлось. Та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова. Для сонця намета поставив у них. А воно, немов той молодий, що виходить від балдахину слово, воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його. І від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяє. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правди, вони справедливі всі рани. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота. І солодші за мир, і за сік щільниковий. І раб твій у них бережки, а в дотриманні їх нагорода велика. А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисти мене. І від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною, тоді непорочний я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст, а думки мого серця пред лицем твоїм, Господи, скеле моя і мій Спаситель. Амінь. Слава. Амінь. 130-й український. Любо вірити в Ісуса і святим Його словом, я душею підношуся в край небесний, де Він сам. Я душею підношуся в край небесний, де Він сам. Спасителю Ісусе, ти є добрий пастир мій, Спасителю Ісусе, я вже вічно буду твій. Мій Спасителю Ісусе, я вже вічно буду твій. Я надіюсь на Ісуса, на Його святу любов. Я йому служу й молюся, він пролив за мене кров. Я йому служу й молюся, він пролив за мене кров. Мій Спасителю Ісусе, ти є добрий пастир мій. Спасителю Ісусе, я вже вічно буду твій. Мій Спасителю Ісусе, я вже вічно буду твій. Я приємно знати Бога, духом пробувати з ним, підкріплятись Його словом і ходити завжди з ним. Підкріплятись Його словом і ходити завжди з ним. Мій Спасителю Ісусе, ти є добрий пастир мій. Спасителю Ісусе, я вже вічно буду твій. Мій Спасителю Ісусе, я вже вічно буду.
сестра біжить, і нам слідує вже задумуватися, що Бог говорив сьогодні, вчення 2 часа. Посипаємося, хто там трошки дрімав. Пора вже збиратися додому. Поэтому, поки я розбужу вас, так раз буде время йти. Так що бодрствуємо. Однажды був такий випадок. Я навіть сьогодні думав утром проповідувати об этом, але коли готувався до проповіді, я готовлю другой проповідь. Але об этом я буду говорити попозже, потом, позже не буду. Однажды Иисус Христос, когда приходит до него один юнак, об этом же я потом попозже скажу, и он хотел спасти, что мне делать? Иисус ему сказал, что нужно делать. И по итоге он был очень богатый, и написано, что он ушел с умом, не очень хотел. Господь каже, що невозможно багатому войти в Царство Боже, неможливо человеку то, що можливо Богу. І Петр тоді каже такий вопрос. Я це хотів говорити попозже, але я просто уточняю. Петр говорить, один із апостолів, місцях апостолів, крепких людей, каже, Господи, ми оставили все і слідували за Тобою. Що ми маємо мати, будемо мати? Правильно перевел. Мы оставили все и последовали за тобою. Что будем иметь? Что нам будет от этого? Знаете, иногда, конечно, такие духи дивятся, ну то, а что ты еще хотел, друже? Ты иди с Господом, ты еще что хочешь? Але я дивлюсь цей світ, дивлюсь ситуацию, дивлюсь церкви, собрания людей, верующих. Люди ходят, но они ходят. Хочу щось мати. Вопрос стоїть, для чого ми ходимо зібрані? Об этом я буду говорити попозже. Просто ми задумаємося і подумаємо для себе. І побачимо ответ Ісуса Христа. Ну, зараз я прочитаю одне місце. Ісус каже, подозвав народ з учениками своїми і сказав їм, хто хоче йти за мною, отверни себе і візьми крест свій і слідуй за мною. Я как-то недавно говорил об этом. И, возможно, буду повторяться, але все Слово Божие повторяется уже 2000 лет. Возможно, я бывал в собраниях, где несколько братьев в одно и то самое место читали. И каждый по-разному трактували, рассказали. А я помню, что однажды, роки, не помню сколько назад, Бог положил в мое сердце проповедь, почитай отца и мать, я приехал в одно великое собрание, я мог закинчить, и тут передо мной еще один брат, там, дали ему слово, где звитки там взялся, приехал, ему еще говорил, хорошо, весь скажет, и говорит, давай проповедуй, шары, батьки, матери, я стою, думаю, надо же, столько я ждал, ждал, готовился, мысли летают, уже мысли проповедуют, а вы им взяли проповедуют то, что я мог сказать. Але все равно він не все сказав, що я мав сказати. Після нього Бог мені дав ще слово, ще не прийшов робити призив, і дуже багато молодих людей, ну ми кажемо діти, ми всі тут діти своїх батьків, а там молоді діти вийшли на покаяння, я думаю, Господи, без тебе я нічого не можу сказати. Поэтому это слово проповедь уже 2000 лет и неоднократно повторяется. Але поймите, за каждый раз Господь индивидуально, своеобразно говорит нежно, иногда может и жестоко, и резко, и всякое. Господь сам проповедовал, людей называл, и гробы окрашены, и тому подобное, и змеями там, и что за угодно. А чего? Потому что они так проявили себя, у них мотив был совершенно другой. И теперь Господь говорит, кто хочет идти со мной, вот если ты хочешь идти за Иисусом, надо нечто рубить. Не просто я хочу, и с этим закончили. Нет. Отвергни себе, кажется, сначала. Отвергать, то есть внимай меня.
Уже не я живу, каже Павель. Живет во мне Христос. Уже того фарисея нету там, все. Если он раньше он гнал верующих, теперь он не может гнать их. Он стал один из них. Сначала надо отказаться от своего. Я наши брати и сестры памятают, когда у нас був один голова колгоспа, колись був. Він досі думав, що він голова колгоспа. Він завжди розказував, що він там голова. Ну все, забудь вже, ти не голова, вже все, закінчили це. Ти подивись, що ти, хто ти є. От у нас Андрушик сьогодні прийшов, я дуже радий бачити колишній вчитель фізкультури. Колись був вчителем, сьогодні вже не вчитель, вже майже пенсіонер, без п'яти. Ти хто був? Преподаватель. Вже не вчитель, да, вчитель Господь, не називайте себе вчителем. Преподавателем фізкультури. Фізкультури, хоч правильно сказав? Да. І історія. Історія які? Там все світні, українські, армянські. Всесвітні. Хорошо. Да. Людина, може ти твої ученики тут хтось є. Я був би радий бачити. Але, знаєте, Господь говорить все. Забудьте обо все, про себе все. Відмовляйтесь ваші знання, достиження і тому подобне. Отвергати себе. Це не просто сказати. Это жизни проявить. Когда ты был великим, але ты себе ведешь как просто незначительный. Когда не даешь о себе знать, ты знаешь, кто я? Ты знаешь, с кем я говорю? Ты уже, батюшка тебе называл ученик Иисуса Христа. Это невозможно. Христос, написано, он, будучи образом Божьим, не почитал, будь равным Богу. Він був. Не можна було його відрізняти. Він був, як все решта, нічим себе не показував. Іноді, знаєте, ми хочемо в якійсь степені відділятися. Хоча б чим-небудь. Хоча б як-небудь показати. У мене трошки вище. Я гарно співаю. Я гарно проповідую. Я гарно там молюсь. Я гарно ще щось роблю. Я гарно взагалі вигляджу, а другі там вже давно померли, а я ще живий. Так буде, це від тебе залежить. Це дар Божий. Це Бог благословить тебе. Слава Богу. Це милость Господня, що ми сьогодні, незалежно від віку, знаєте, скільки молодих людей умирали? Просто ні за що. Подивіться історію війни, от цю статистику. Прийшла мамочка, привела дитину в лікарню, чим, як це називають, там, слідувати, і зарвали це все там. Вони не думали. А те, що ми сьогодні живемо з вами, це дар Божий. Це Божі милості, що ми знаходимося тут. Іноді, знаєте, бувають ситуації, за ці 30 років християнської життя мені приходилось немало бачити, когда человек, он говорит, я бы, знаешь, что с тобой сделал, я бы не был верующим. Старый человек еще живет в людине, внутри, еще там не умерла. Мы спеваем песню, я, там, старый природа, старая твоя природа умирает. Даже будет этой куплет песни? Не играй душой своей, друг, подумай, ведь пора. Дух не рад, не питайся, ты ж по мне раб греха. Старая твоя природа умереть совсем должна. Не давай душе погибнуть,
всем должна. Не давай душе погибнуть, ведь от Господа она. Не давай душе погибнуть, ведь от Господа она. Так остав же путь порочный, обман и суеты, будет радоваться небо, что в числе спасенных ты. Будет радоваться небо, что в числе спасенных ты. Вот такие слова, друзья. Прекрасные, гарные. И что говорит? У нас старая природа может померти. Если он живет у нас, если мы его кормим иногда, подкармливаем потихоньку по вечерам, по ночам, по днем, там, где типа Бог медилится, однажды он начинает поднять свою голову. И однажды начинает кировать над нами. И когда мы читаем Писание, и бачим, что мы совсем отошли от истины Божьей. Потому что старый человек кричит: «Я бы знал, что сделал бы тебе!» «Что тебя держит?» «Просто я верующий». Я помню, однажды в Америке один брат рассказывал, бурно рассказывал свою эмоциональную жизнь. «Знаете, я был там, ездил, там резал, убивал, там, я не знаю». Так рассказывал, такая энергия, такая эмоциональная, прямо как бойник смотришь. Он рассказывал, там чуть не убили, там пробили, там. И... А теперь, братья и сестры, я служу Богу, слава Богу. И я думаю, слушай, это полчаса нам рассказывал вот этот твой боевик, то можно было сказать, я был неверующий, и с этим все. А теперь, братья и сестры, я проповедую Слово Божие, вот такую энергию проявить. Сказал, боевика, а потом, а теперь я слава Богу, я теперь служу Богу, ничего не чувствую, что вы там говорите. Это должно быть наоборот. Наоборот, Писание нас учит, что мы должны старую природу, надо его причавить и придавить, что его загали, чтобы им голову не поднять. Однажды до Иисуса приходит некто, написано, не пишет, кто пришел, и говорит, и вот некто, подойдя, сказал ему: «Учитель благий, что сделать мне доброго, чтобы иметь жизнь вечную?» Он же сказал ему: «Что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог. Если же хочешь найти жизнь вечную, соблюди заповеди». Говорит ему: «Какие?» Иисус сказал: «Не убивай, не прелюбодействуй, не кради, не лжесвидетельствуй, почитай отца и мать, люби ближнего того, как самого себя». Юноша говорит ему: «Все это я сохранил от юности своей. Что еще меня не достает?» Знаете, поверхностно. Нам кажется, что хожу в собрание, иногда жертвую, иногда там помогаю кому-то, иногда никому ногу не наступаю, никому око не вычалывал, там, соседи вроде довольны. А что мне еще бракует? Никому не убил обычно, так? Говорит, надо покаяться. А что это? Кого-то я убил, кого-то грабил, что я? А Иисус говорит, он тоже говорит: «Я все срубил. Что мое рубитесь, я рубил. Что еще мне бракует?» Иисус сказал ему: «Если хочешь быть совершенным, пойди, продай имение свое и раздай нищим, и будешь иметь сокровища на небесах, и приходи, и следуй за мною». Знаете, Бин говорил вещи, которые никто со стороны не заметил. Этого юноши было богатство. И тут вдруг Господь говорит, вроде все со мной так поверхностно. Все было хорошо, все четко. Но было одно «но», которое никто не знал. Он любил богатство.
услышав слова сей юноша, отошел с печали, потому что у него было большое имение. Вот что, друзья, иногда, конечно, бывает не так, как мы хотим, а Господь говорит нам, да, если ты хочешь идти за мной, то сегодня важко идти за Господом, потому что мусишь відмовлятися багато речей, твоих любимых речей. То, что тебе захоплює, то, что тебе привлекает. Прийти и просто сказати для тебе, что ценное, слухай, дай сюда. Ну, больно. Вот у меня на балконе я посадил огурцы. Огурцы выросли, поднимаются там уже, знаете, я уже не могу вешать стирку. Они завоевали мои стирки, веревки завоевали все. Ну там такие огурчики появились. Совет Ольги Николаевны, я погрызгал там медом и молоком, там, чтобы пчели привлекаться. По пятый этаж они поднимаются. И там уже такие огурчики, а эти голуби наглые. Они приходят часом и начинают, я готов бороться, я готов сражаться с ними. Я по утрам, они там, что там говорят, я по утрам выхожу, так, марш отсюда. Я их изгоняю, думаю, слушай, огурцы, знаете, красивые, карна. У нас немного огурцов там, видите, у нас специалист каждый день собирает. Сколько собираешь, Витя? Килограмм два? Два килограмма. Правда, я редко бачу, ну ничего. У меня на балконе, знаете, один уже вот так, сантиметров 15, наверное. Там уже остальные тоже потихоньку растут. Я крепко не нуждаюсь огурцами, страхся. Она сегодня пришла, принесла там тоже пакет огурцов. Я, ну как люблю, ем. У меня дочка сказала, надо любить Иисуса, это всем нравится. Але, знаете, я готов бороться за это. Я не могу отказаться вот это, знаете, я так бороться с этими голубами, чтобы они не доились. Они стоят. А у нас бывают такие привычки, такие... Я недавно слышал шейха Дубая, основателя Рашид, шейх Рашид. Ему сказали, какие ты бачишь будущее твоей страны. Знаете, что он сказал? Каже, мой дед ездил на верблюдах. Мой батя тоже ездил на верблюдах. Я езжу на Мерседесе. Мой сын ездит на Land Rover. Это джип такой. Мой внук тоже учится ездить на Land Rover. А мой правнук будет ездить на верблюде. А что это так? Потому что, каже, знаете, тяжелые времена рождают сильных людей. Сильные люди творят хорошие времена. Хорошие времена рожают слабых людей. А слабые люди создают великие проблемы. И последствия будут таковы. Потому что все. А это не похоже на это все. Стоит вопрос, что вам люди мешают? Путин, я не знаю, как тебе еще назвать. Что тебе не хватает в том бункере? Чего ты убиваешь людей? Мы не знаем. Тяжелые времена рождают слабых, слаборазумных людей, которые мало, казалось, одна шестая часть занимает страна, ему еще не хватает, Украине трошки дай. Еще Беларусь давно забрал. И в итоге у нас получаются тяжкие моменты. Отвергать себе, этот юность он не мог. Он сказал, сори, я не пойду. Далее Господь тоже. Если ты отвергал себе, еще надо взять свой крест. А что делают сегодня люди? Вот если я спитаю, у кого есть свой крест. Зараз еще по два креста может кто-то носит. Но не об этом говорил Господь. Люди перерубили вот это сказанное. Если Господь сказал, возьми свой крест, это не в буквальном смысле, руби крестику, на шею повесь. Там я слышал проповедь одного брата, он сказал, он видел одного армянина в аэропорту, у него был такой цепь, скажу, у моей собаки был тонкий цепь, золотой такой, шею уже висит, ходит, и крест такой килограммовый на шею там. Думаю, как можно это все носить? Куда можно это все? Зачем это? Ну, а вы понял, что Иисус сказал, бери свой крест. Ну, Господь совершенно не об этом говорит, потому что нести креста – это покоряться Богу полностью.
принимать Его волю для нашей жизни, моей жизни. Потому что когда Христос сам отдал свою жизнь, Он сам взял своего креста, Он принял смерть за для того, чтобы сегодня мы жили и славили Его. Я читал, цитировал. Он, будучи образом Божьим, не почитал быть равным Богу, навпаки уничижал самого себя и приняв образ раба, сделавши подобным человеком, и по виду стал как человек. Смирил себя, был послушным даже до смерти и смерти крестной. Вот это он взял свой крест, ни на кого не положил. В старые времена, когда людей наказали, каждый нес своего креста в буквальном смысле, то есть ту тяжесть, которая была, иногда, скажу, такая притча, что ли, двое идут, чи трое идут, каждый несет своего креста, типа, и один бачит, что что-то его крест великий, взял, трошки обрезал, потом еще трохи прошел, опять еще трошки обрезал, пока никто не бачит, еще трошки, а потом им надо было пройти бездну какую-то. Каждый положил своего креста и прошел, а у него уже не хватает. Потому что он всю дорогу дивился налево-направо, он думал, что его крест самый тяжелый. Друзья, Бог не дает сверх того, что мы можем нести. Каждый из нас есть свой крест. Доля, которую Господь для нас допустил, мы чули недавно проповедь, долю, которую мы выбрали. Не, вот сегодня Господь говорит, следуй за мной, а мы думаем, а, это не мне, это не я. Это не до мене, это кому-то. И мы залишаем его. Хай кто-то идет. Я сегодня не готов. Идти за Господом, это значит следовать за Ним. Идти по Его следам. Потому что Господь хочет, чтобы мы не заблудились. Знаете, как легче? Кто-то там через лист, не лист даже. Когда растет всякую всячину, тебе надо пройти. Впереди кто идет, страшно, то глаз попадает, то в ухо, то в горло, то в нос, там, я не знаю. А за ним, когда ты идешь, тебе уже легче, он убирает перед тобой. Господь, Слово Божие, говорит, что Он убирал уже все перед нами. Треба следовать за Господом. Мы читаем апостол Петр. Апостол Петр написал 2 глава, 21 стих. Ибо вы к тому призваны, потому что и Христос пострадал за нас, оставил вам пример, дабы мы шли по следам Его. По следам Господа. Он залишил нам пример, что мы шли по следам Господу. У нас есть возможность, знаете, конечно, если ты идешь, ничего не знаешь, то можно заблудиться. Но я хочу тебе сказать, вот, пошел брат Вадим, ты знаешь, это его ноги, следы, и за ним иди, не заблудишься. Прими сразу за ноги, оба, это он. И пошли, пошли. Но если там много ног, то ты точно... Я однажды ехал в село Великий Церцевич. Чули такого? А вечером я мав бути кедрах. Через лист там пару километров, а так надо 30-40 километров обижать. Я хлопцам кажу, а я можем через лист ехать? Да, это вот так, прямо, и все. Ну, сказать прямо, это хорошо, а я как заехал в лист, там столько дорог, и ты теперь попробуй пойми, куда, что, я там заблудился, я там еще застрял, еще там канаву упал, машиной, там, ну, канавку, колеса упали. И я не знал, что делать, там прямо села машина, а там канат, там такие великие машины ехали, что я прямо упал. Я что робить? Взял топора, думаю, веточки кидать туда, чтобы я его звить, чи что. И молюсь, Господи, ну, зима еще была, ну, холодновато такое. Думаю, где тут найти людей? Единое, что треба, молиться. Я только молюсь, чую, толпа хлопцев идет. Мне сразу думаю, топора надо показать, что у меня в руках топор. Але думаю, на что так топор, Господи? Я не знаю, кто они. Что за толпа зимой тут ходит? Грабители, кто они такие? Боже, але я же тебе просил помощника, Господи, кто бы ни был, надо выручить меня. Знаете, я так молюсь, але тревога, и молюсь, и
І дивлюсь, один іде наперед. А що случилось? Що сталося? Та кажу, от, от бачиш, упали на це, на колію. Їхали всі. Да, та не переживайте, брат Санов, ми зараз піднімемо. Брат Санов, ще ви мене знаєте? А чому ви не знаєте? Ви вечором маєте бути у нас. А що ви тут робите? Слухай. А ми прийшли шашлика їсти. Зимой шашлик. Короче, эти хлопцы пришли, великаны, они ще свистнули, ще кто-то прийшов. Взяли цю машину, переставили на другое место. Слухайте, і передо мною бігають, кажуть, годі їдьте за нами, ми вас виведемо. Это было невероятно. Знаете, я вообще думал, и телефона есть, да? А не знаешь, а де, на какого, біля какого дерева. Адреса нет, названия нет, ничего нет. Але Господь, друзі, наш указатель, Він нам показує, як за ним іти. Ти ніколи не заблудишся. Ісус каже, всі мої слухайте голоси мої, йдуть за мною. Божий голос, ти, якщо однажды ти почув, ти ніколи не попутаєш з кем-то. І Господь тебе завжди буде вивести. Тому що наш Господь є добрий пастор. Він ніколи не оставить своїх. И ты за Иисусом, друзья, это значит, что отвергал себя, взял своего креста и с верою идешь по следам Его. Все, тебе ничто не угрожает. Нам ничего не угрожает. Если мы сегодня идем за Господом, мы благословенны. Потому что этот путь, который, он говорит, я и дорога правды жития. Вся дорога ведет до Небесного Отца. Альтернативы нет. Есть всякие заблуждения. Это не альтернатива. Это не то же самое параллельно. Нет, они все ведут неизвестно куда. Але для нас, для людей, детей Божьих, Господь дает право. Иногда люди думают, что будь верующим, это они, я так не скажу, потеряли свободу. Все, они, это можно, это тебе нельзя, это нельзя. Почитайте. Верующий людина – самый свободный человек. Потому что Писание, знаете, говорит, «Итак, если Сын освободит, то вы истинно свободны будете». Писание говорит, «Да Дух Господь, там есть свобода». Апостол Павел взагалі еще говорит, там говорит, «Всем не позволительно, но не все полезно. Всем не позволительно, но ничто не должно обладать мною». Вот это свобода, что я могу сделать зло, я не делаю. Потому что это зло не имеет владу надо мной. Когда-то он имел владу, я мог робить всякие нехорошие вещи, а сегодня я не делаю, потому что он не обладает мной, а я обладаю. Что такое маленькая сигарета, маленькая бутылка, курева и тому подобное? Богатые люди сегодня зависимы, они говорят, мы свободны. Это свобода, ошибаться свобода. Ты зависимая людина. Иногда кажут, они фанатики. Они там, я не знаю, ще щось там, я всякого говорили, там, я був невірующий, много чув всякого чуш. Але почекайте, если я своего Творца хвалю, иногда, знаете, мне даже один умудрився каже, ну, типа, а що це ви там молитесь на улице? Я не могу понять таких людей. Слухай, а якби я там устраивал якісь там гадості, глупості, то це я був хороший, я був розумний, какой-то. Если ми молимся, ми дякуємо нашому Богу, що наш Бог розположив серце наших братів, сестер, друзей, що вони нас підтримують, допомагають, передають гроші, ми купуємо хліб, роздаємо людям. Хіба це погано дякувати нашому Богу? А йому, видите, не грішно. Я сказав, друже, до побачення. А що я буду з тобою? Нерозумним не треба спорити. Ти будеш подобно, як він. До побачення. Я буду молитися, а ти сиди і дивись. Тебе не подобається? Мені не подобається. Мені приходилось неодноразово, однажды я йду по городу, я бачив, я колись розказував, я бачив, йдуть двоє людей, вона була знайома мені, вона працювала главним бухгалтером одної газети. Вони підійшли до мене, це театральна площадь, внизу там площадь, там Ендорадо чи що там таке. Я представляю, як діла, що там, як там, вони, ну, так, погано там, вони робили газету, я не хочу назвати газету, як я розказував.
А потім цю газету вони, як би сказати, м'яко виражає, переробили на другу газету. Получається, та названня газети осталось в воздухі. Вони перейшли на другу, а тепер ці хазяїва з Києва приїхали і їм дали ультиматум, суму назначили, сказали так, будете компенсувати, бо ми вас не знаємо, що зробимо. І цей редактор і бухгалтер от йдуть, сум не йдуть. Я сказав, знаєш, називали ім'я і кажу, подожди, є вихід. Зараз давай помолимося, вручимо Господні руку, вони дали время. Якщо не дадите, все, вони сидять в офісі і ждуть. Я говорю, наш Бог сильний, давайте, ми будемо молитися йому. Прямо там, не треба нам бігати шукати якісь дома молитви. Ні, двоє-троє зібрані во ім'я моє, я пасе. Кажу, ви згідні? Згідні. Ми стали прямо там, за тим театром, там, перед Ельдорадо, там на дорогі. Я сказав Богу, Господи, ти знаєш цю ситуацію, я нічого не знаю, але я знаю, що ти можеш поміняти. Ці люди мають бачити твою силу, Господи, прояви милість твою, милість. Я своїми словами говорив нещо, я коли відкрив очі, я бачу, вона плаче. А я такими очима на мене смотрить, тобі це щось таке було. Пройшло некоторе час. Однажды я був в одній церкві, собрання, смотрю, роздаю газету, о, вот эта девчина, она сидит в собрании. Я там не верю, я проповедую, смотрю, она сидит. Потом раздаю газету, она подходит. Сарут Игранович, слава Богу. Я говорю, слава Богу, а ты что тут робишь? Она говорит, а что вы не знаете, я уже член церкви, я верующий, я покаялась, принял Иисуса. Слухай, вообще, а, говорю, подожди, а что потом это было? Помнишь там? Кажу, а що ви не знаєте? Кажу, ні. А ви знаєте, наш директор взагалі удивився. Ми потім прийшли туди, вони нам дали, не знаю, скільки времени, сказали, що сотруть нас з землі, там, заберуть, все. Каже, ми приходимо туди, і вдруг дзвонок з Києва, хтось їм дзвонив, що ти їм сказав. Вони сказали, все, ми потім розберемося. І, каже, взяли. И досі нема уже, сколько лет времени прошло. Знаете, я сам был настолько удивлен, Господи, какие ты чудные, всемогущие. Знаете, Господь никогда не подводит своих, когда мы доверяем всему. Когда действительно мы отвергли себе, взяли креста своего. Господи, я иду по твоей дороге, Боже. Следую за тобой, и вень нас не залишит. Апостол Павел говорит, посему и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем себе всякий бремя, запинающий нас грех, и будем проходить предложающий нам поприще, взирая на начальника совершителя веры Иисуса, который вместе предложивший ему радости претерпел крест, пренебрегший посрамление и воссел одесную престола Божия. Иисус Христос прошел этот путь, друзья, и сегодня, если мы не отдались Богу, если мы не следуем за Господом, сегодня время это сделать. Не надо играться, не надо думать, что это не со мной трапится, это не сегодня. Нет, сегодня наш день. Сегодня я должен выбрать. Сегодня Господь кличет мое сердце и твое. У нас без возражения есть псалом один. Я переписал себе. Когда на заре мою дни я блуждал, пустыни греховные земной, впервые голос его услышал, дитя мое, следуй за мной. Когда завет с моим Богом вступил, враги ополчились стеной. Меня ободрил он, как дух укрепил. Не бойся и следуй за мной. Я падал пути, он меня поднимал. Скоро склонялся любви надо мной. И дивной речью опять утешал. Не падай и следуй за мной. Когда в одиночестве дух
унивал, глумились враги надо мною, он нежно, с любовью себя привлекал, к себе привлекал, не сетуй и следуй за мной. Когда я рвал перед тобою, раздели друзья предо мною, я слушал его ободряющий зов, мужайся и следуй за мной. Дорогие друзья, жизнь наша продолжается, але поверьте, что он может быть с нами не так, как я хочу, а робити однажды переворот в своей жизни. Господи, хай буде так, как ты хочешь. Я хочу идти за тобой, Господи, я хочу отвергать себе, я хочу... Нет, Бог не каже, что все, тебе уже ничего не треба робити. Нет. Господи, когда ты будешь идти, ты будешь любить свою жену, мужа, брата, сестры, друзей. Ты будешь любить все добрые, хорошие, которые исходят от Господа. И ты будешь благословенен, потому что у тебя конец встреча с Господом. Я хотел бы на этой молитве, давайте мы встанем на наши ноги. Я хочу призывать, я хочу покликать, чьи сердце сегодня тревожит Господь. Если вы действительно чуваете, я вас прошу во имя Иисуса, следуй за Иисусом, иди за Господом, не унывай, ты побачишь милость Господня, ты побачишь новую жизнь во Христе Иисусе. Будь ласка, если есть такие люди, пройди, мы будем молиться за вас. Не соромиться. Господь сегодня кличет, и Він хочет спасти и врятувати. Є бажаючі? Время уходит. Время уходит. И Дух Святой сегодня кличет. Мы не знаем, сколько еще продлет жизнь. Но у тебя еще время есть сегодня. Да поможет нам Бог. Мы будем дякувати Бога, благодарить за это служение, попросить Господа, чтобы Бог благословил нас и далее. Якщо Він продлить наше життя, кожному человеку є прекрасна нагода покаятися і слідувати за Ісусом. І Он, повірте, нікому не віддасть, якщо ми будемо в Його руках. Допоможе нам Бог. Помолимося. Благомилостивий Отець, ми знову і знову перед Тобою, Господи. Я читав Слово Твоє, Господи, Боже милосердний, що не знаючи Тебе, узнав Тебе, що за Тобою, слідував за Тобою, Боже. Я прошу милости Твоей, Господи, говори нежно до их сердец, чтобы каждая душа мог прославить Тебя, Отец. Как Ты однажды коснулся нашего сердца, Боже. Как однажды мы почули голос Твой, Боже. И сегодня Ты изрыднял нас, Господи, и благословил нас. Мы благодарим Тебя, Отец. Я прошу Небесный Бог, что так само коснуться сердец тех людей, которые еще далеки от Тебя, Боже. Благослови, Господи, их життя, майбутному, Боже, чтобы они находились в Твоих руках и виконали волю Твою на цей земле. За это служение мы Тебе сердечно благодарим. Дякую Тебе, что Ты вдохновляешь, укрепляешь, Господь, даешь Слово Божие и укрепляешь слава и хвала Тебе, Отче. За все превышили подяку. Благослови нас и далее, и будь с нами наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться имя Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Бо Твоє є царство і сила, і слава на віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь. Так, прошу сісти, друзі. Ми, дякуючи Богу, мали сьогодні такі служіння, які Господь говорить до нашого серця. Відчули проповідь, що ми можемо змінитися, як Володя сьогодні прочитав,
ми зміняємося, хочемо, не хочемо, але можемо бути кращою стороною, якщо ми віддамося Господу, і Господь поміняє наше життя. І, який Бог положив моє серце йти за Господом, теж залежить від нас, тому що ми самі створюємо свою долю. Хай допоможе нам Бог, друзі. Дасть Бог життя, следуюче наше собрання буде вже 7-го. Получається так, за 1 плюс 7 дней, за 7 серпня. Ви представляєте, як год закінчується? Лето вже нема. А ми, некоторі, ще не спасені. Вибір за нами. Хорошо, друзі, добре. Можливо, є пропозиція, треба думка по бажанням? Немає. Зараз у нас буде збір добровольне пожертвування. Збір добровольне пожертвування, потім роздача смачних булочок і хліба. А, вода. Думаю, сам говорю, думаю, хліба, який вкусний. Да. Нічого, а може ти хліб будемо давати? Мені один брат предлагав 70 хлібів, кажу, куди мені йдеш? Ти нову точку відкриєш, що ли? Ну, якщо ще раз предложать на суботу, в неділю, може, ти будемо роздавати. Так що, будемо чекати. Так, хорошо. Після збір добровольного пожертвування сестри підійдуть до робочого місця і роздадуть. Вчора, в прошлий раз, не вистачило водички. Так, добре, будь ласка, сестра Оксана, сестри, підійдіть. Що случилось? Да, пропустили, от ти смотри, а? От Віталі. Лену ти пропустив. Ну, прощаємо на перший раз, ладно? Так, добре, друзі, іди сідай, не стой там. Твої речі ніхто не забере. Так, іде у нас роздача водички і булочок. Сестри оперативно роздають, Люба роздає стаканчики, сестра Люда роздає булочки. Так, сестра Оксана роздає водички тут. От, пожалуйста. А после обычного собрания, я думаю, что стоит общение. Так, сестра Таня там раздает водички. Так, під час раздачи можете пообщаться, поспрашивать, перепитать. Так, такі, друзі, у нас іде общення за чашку чаю, можна сказати. Що, не хватило? Чи що там? Хватає, є? А булочки? Так, друже, це перший раз сьогодні, так? Да? Я вам поставила стаканчик. Добре. Ну як? Ще прийдеш? Приходь, будемо раді. Я бачу, що давно не бачу. Скільки времени не був з нами? Рік, два, мабуть. Добре, з Богом, щасливим. Так, сестра Люда, що? Ничего, булочку не дала. А, добре. Все, все дали?
Хватило всім? Прошлый раз соку не хватило. Сегодня, да, двойную. Двойная порция. Поможе все нам. Заканчивайте.